Парі-матч. Заряджений перемагати. Лише футболісти, які грали в попередньому поєдинку, це голкіпер Василь і польові гравці Кочергін та Абухан. Розпочався пас, зараз метрів на 60. І атака через лівий фланг. Кочергін. Кочергін проти паси, зараз за спиною забігає Циганіс. Кочергін пробиває Кочергін у ближній кут. Пальних футболістів, серед них є Артем Громов і поблизу Максим Луньов. Передачу. Хороший пас на лівий фланг. Євгеній Пасіч 3 в 2, контратака. Навіть 4 в 3 зараз Пасіч. Пасіч пробиває, але прямісінько по центру стріляє Євгеній Пасіч. Ну, зараз дуже класно перевернули. Тому Микола Балакін дав можливість продовжити поєдинок. Політило навісна передача, удар у ближній кут, добивання. Викляк не зумів добити. Зараз чудовий шанс мав Богдан Викляк для того, щоб виводити свою команду вперед. Зумів парирувати перед собою. Ну а далі вже допомогли партнери, зокрема Андрій Циганікс, який стояв на ближній сітці, заблокував Богдана Викляка. 5-3, такий коефіцієнт був на Олімпік. На нічию, відповідно, 3-7. Але бачимо, що Олімпік дуже непогано виглядає. Зараз черговий вихід до воріт суперника. Максим Тишара пробиває, але... А примісненько в ту зону, яку контролював Нікола Василь. Вдалося прохопити м'яч у центрі поля, вдалося швидко перетнути. Бабенко віддав на прав фланг. Євгеній Пасіч, навісна передача на Анкенга. Анкенг падає, але видно було, що до м'яча не дострибне. Шахап на лівий фланг. Триває боротьба і вдалося луганця перехопити м'яч. Кочергін. Кочергін з м'ячем. Кочергін пробиває ближній кут. Кичак подвійний сейв. Третій удар і м'яч у сітці. Артем Громов визначається забити м'ячем. Владислав Кочергін. Ларя Бокунь, тому що Зоря є одним із основних конкурентів Чернігівської Десни. У боротьбі за бронзу, а можливо, напевно, після останніх двох невдач Десни, то потрібно вже говорити в контексті боротьби за Єврокубки. Дивимося ще раз повтор. Тут дуже непогано прорвався Кочергін. Пробив світ захисника. Кичак почав гадати. Ногами відбив перший удар, потім добивання Максима Луньова і Артем Громов. Порожні ворота завдав удару. Ну і потрібно відзначити, що потрібно було ще і влучити. Перевірятиме зараз на предмет ймовірного офсайду, але здається, там все правильно було. І в контексті ось дивимося цю ситуацію. А тут цікавий може бути момент. Дивимося, що впав Максим Луньов. І намагався Артем Кичак, таке враження, підвестися. Заважав йому Луньов. І на це, власне, звертає увагу головний арбітр. Чи не було порушення правил Луньова проти Артема Кичака? Подивимося, що вирішив Микола Балакін. Балакін офсайд фіксує. Він пропустив, сьогодні повернувся до стартового протоколу. Карбо тут небезпечно. Карбо грає. Карбо, у якого є жовта картка вже постфактум після сетка арбітра. Карбо зараз Карбо і Василя. Напромлався сток рефері. Ну, навряд чи зараз другу жовту картку покаже Карбо. Головний арбітр цього поєдинку. Природньо вигнулася нога і підстав говорити про цілком серйозну травму Ібрагіма Карбо. Пряма червона картка. Пряма червона картка для Ніколи Василя. Ну, ситуація також відверто кажучи неоднозначна. Але якщо розглядати цю ситуацію, ще одна червона картка. Червона картка, здається, Сергію Попову, помічнику Віктора Скрипника. Слова, які зірвалися з уст арбітра. Їде разом із Ібрагімом Карбо. Швидка допомога. Як Микита Шевченко керує захисниками.
своєї команди. Проте передача. М'яч у Максима Ташара. Ташара скидає під удар. Небезпечно. Політило. Стріляє Політило. І Микита Шевченко виловлює такий м'яч. Від ноги Агрона Руфаті. І Максим Ташара перебував у центральній зоні. Скидка на Сергія Політила. Летів в район ближнього кутового прапорця. Дальній момент. Дальній удар. Ще один небезпечний момент. Падіння Микита Шевченка. Але своєчасно Микита Шевченко забирає м'яч у ногах Тадео Санкенга. Знову Тишера пробував. У попередньому епізоді Тишера скидав на Сергія Політила. Також був активним учасником цього. Ще між командами 5 залікових пунктів. І самі розумієте, що важко подолати цю дистанцію за 3 тури, що залишається. Мова йде про голкіпера Макачика. Ну і другий момент, який нам також швиденько показали, це травма Карбо Джуніора, який не встиг зіграти в м'яч. Спочатку був на м'ячі Нікола Василь. Ну, я думаю, що там немає особливого значення, що височний голкіпер Микита Шевченко чимало років вже на видноті. Зараз непоганий момент у Лебеденка. Лебеденко під себе стріляє, набігання і удар. 1-0 цей рахунок. Руслан Бабенко на 53-й хвилині відзначається забитим м'ячем. Руслан Бабенко пробиває під дальню сітку і не потягнув Микита Шевченко. 1-0 на користь донецької команди. З сумним виглядом обличчя зараз вже на трибунах Чернігівської арени спостерігає за тим, як його команда пропустила граючи матч. Дивимося повтор. У зону Агрона Руфаті була відна ця передача. І тут ніхто не підстрахував Агрона Руфаті. Мова йде про право півзасника або ж право інсайда. Тому що, по суті, право півзасника, право вінгра як такого немає у команди, але є натомість Дмитро Хамчиновський, який зобов'язаний був у цій ситуації сідати разом із Орестом Лебеденком. А підсумку залишилася ситуація 2-1, розірвали агроніч. Не скажу, що найсильніша, але одна із найсильніших пар центральних півзасників. Зараз небезпечний момент, ще один шанс. Тишера у ближній кут, Шевченко рятує свою команду після удару Максима Тишери. Ну і знову провалився правий фланг. Цього разу Агрон Руфаті пішов підстраховувати Дмитра Іванісеню, який провалився в центральній зоні. Він потягнувся за м'ячем, не дістався до м'яча. Ну і знову номінальність. Далі підключає Євгенія Пасіча, Чогадзе. Чогадзе 1-1, непогано обіграв Чогадзе суперника. Чогадзе, просильна передача, удар! Несильний удар, тут Талас швидше підставляв ногу, направляв м'яч. Намагався протихід голкіпера, але, по-перше, м'яч не влучав у стій Роріта, а, по-друге, занадто вже слабким ударом був цей постріл Талеса. А Максим Казаков, Владлен Юрченко, Алхіар Саядманеш і Сергій Гринь. І резерв у команди Віктора Скрипника. Зараз небезпечний момент. Кенг. Не прибуває Кенг. Віддав на Чогадзе. Чогадзе! Непоганий удар Тимура Чогадзе. І Микита Шевченко, здається, зробив все. З-під поперечини витягнув м'яч Микита Шевченко. Дивимося повтор даної ситуації. Кенг і сам міг пробити, але нестандартні варіанти, тому що нестандартна система. Зараз 10 на 11 грають команди. І потрібно знаходити якісь контршанси для того, щоб почав Циганікса. Кочергін красиво. Кочергін поміж ніг Тимур Чогадзе прокинув м'яч, але там на підстраховці вже був захисник. Нканг перехоплює. Нканг 1-1 виходить. Нканг з м'ячем. Нканг пробиває. Микита Шевченко зараз потягнув. Диво сейвіт досвідченого кіпера після помилки Желя Абохана. Ну і не мав права фолити, тому що фол в даній ситуації означав би пряму червону картку. Вже другу. Були б, знову ж таки, там питання, мовляв, Дмитро Іванісеня паралельним курсом вчав, але, як на мене, на картку. Тому пропускав вже Абохана Нкенга. Зараз ще один небезпечний момент. Талес завдає удару у дальній кут, але не влучає бразилець Талес. Тренери у флес-зоні після закінчення. У Санецькій віші обов'язково подивіться у програмі Тур Онлайн. Зараз небезпечний момент. Непогано пройшов Тишера забиває Максим Тишера. Дуже класно Максим Тишера зараз обіграв свого суперника. Посадив на п'яту точку і пробив у ближній кут. Хоча Микита Шевченко зумів опинитися на ударній позиції. Дивимося повтор. Ось, зверніть увагу, трійка футболістів всередині штрафного майданчика залишилася, вона не вийшла.
І врешті-решт Максим Тишера був у правильному становищі. Хороша передача, до речі, відзначає знову ж таки. Здається, Орес Лебеденко віддавав. Ну і Тишера одного посадив, взявши м'яч під себе. Прибрав супротивника, кинувся Дмитро Єванісеня. І цей Викляк. На лівий фланг переведення на Лебеденко. Лебеденко технічно грає. Лебеденко красиво обіграв. Лебеденко суперника. Лебеденко ріже кут. Лебеденко змішав. Лебеденко скидки під удар. Удар у свого ж влучив зараз у цьому епізоді Талес. Талес протихід голкіпер пробиває, але... Дуже хороший рівень футболу. Лебеденко якраз покотив. І дивимося повтор тут. Встигну Нкенгу влучив м'янг. Нкенг з м'ячем. Нкенг в штрафний майданчик війшов. Нкенг. Нкенг шукає варіанти. Красиво поміж ніг перекинув суперника, але при цьому втрачена вже динаміка цієї атаки. Підключення Євгенія Пасіча. Пасіч надалі сійкою. Не пройшла передача Алхярса Ядманеш і Владлен Юрченко. Небезпечно. Нкенг! Нкенг зараз міг змусти назад переодягатися. Але тому що Нкенг мав реальний шанс забити третій м'яч ворота Микити Шевченка. Дивимося повтор даного епізоду. Нкенг залишився на один. Помиляється зараз на правому фланзі захисник. Агрон Руфаті помилився. І контратака може бути. Лебеденко віддав на Нкенг. Нкенг вільний у центрі. Нкенг і поруч з ним партнер не розібралися зараз у цьому епізоді. Максим Тишера, Нкенг. Нкенг пробиває. Микита Шевченко відбуває. Який зараз момент мав Олімпік. Ледь не в 2-0 вискакували. Теж Лебеденко перехоплює. Лебеденко віддає на Нкенг. Нкенг обігрався з Талесом. Талес ідеальна передача. Тут Максим Тишера зобов'язаний був прикидати собі на хід, натомість завовтузився. Отримав на останок жовту картку. Тут боротьба в центрі поля була. Зіштовхнулися два футболісти. Алахяр, Саїдманеш, вихід 1-1. Саїдманеш забиває 2-1. Стає рахунок на 90 плюс 2 хвилині. Відзначається Алахяр, Саїдманеш. В просітки ігрові ситуації. Так само, як в епізоді з Каркбо Джуніором. В принципі, нічого навмисного, ніякого злого умислу не було. З боку ні футболіста Донецького Олімпіка, ні з боку футболіста Луганської Зорі. Ну а це удар Алахьярса Ядманеша, який забив на центр. Зупинив і отримав можливість Алахьярса Ядманеш. І він скористався своїм шансом. Саме коло Балакін дає свисток про закінчення цього поєдинку. Тож Олімпік виграє перший матч під керівництвом Юрія Калітусова. Парі матч заряджений перемагати.